Привіт-привіт! Ви на каналі Освітній простір. Сьогодні хочу показати вам, як з звичайної упаковки з-під порошку, паперу, скотча і декоративної пасти можна створити нове кашпо, або вазу, або якийсь гарний предмет інтер'єру, наприклад, просто якусь скульптуру. Сьогодні покажу вам, як в такій техніці задекорувати, створити нову вазу. Для однієї квіточки буде дуже цікаво. У мене не збиралося багато паперу, який я буду використовувати. Треба пом'яти трошечки папір і почати приєднувати до форми. Якщо ви хочете зберегти ручку, то бажано цей папір треба буде підклеювати під ручку. Клеїти я буду це все паперовим скотчем, він міцний, добре тримається. Швиденько відривається, робота буде йти швидше з ним. І взагалі на пластиковий такий скотч, пленку, не дуже добре буде накладатися текстурна паста. Так, створюємо об'єм, приклеюючи цей папір. Картон не беріть краще папір, і бажано міцніший. Огортаємо упаковку пластикову, створюючи рельєф. Потім в цей отвір буде ставати квіточка, можна налити воду, квіточка буде добре себе там почувати. Існує багато способів використовувати речі повторно. Зараз наша планета занадто перезавантажена всякими різними використаними засобами, пляшками пластиковими, пакетами пластиковими. І такий спосіб цікавий для подвійного використання паперу, пластику. І якийсь ще час ці матеріали будуть жити і радувати мене і оточуючих, хто буде дивитися на таку красу, яка вийде. Всі частинки паперу можна задіяти. Дно не рекомендую заклеювати, бо потім моя ваза може нерівно стояти. Коли ви впевнені, що вже об'єму достатньо, треба всю форму обклеїти паперовим скотчем, бо він не пропускає вологу, і поки буде сохнути маса, папір не розмокне. Ось ця ваша формочка пластикова заклеєна папером, тому що він промокне під час роботи. Починаємо обклеювати вашу нову форму. Нове життя будемо давати зараз пластиковій ємності, який був рідкий засіб для прання одягу. І папір. Все це заклеєно скотчем. Вдягаємо рукавички. Якщо у вас годинник, бажано його теж закрити. Можете залучити дітей до такої роботи. І починаємо. Беремо масу. Має такий дуже повітряну текстуру. І наносимо її на майбутню гарну нову вазу. Зрівнюємо рельєф, можна потім додатково додати і смужки, риски, хвильки. А поки що ось так змащуємо, щоб вся форма була покрита такою текстурною пастою. Таким чином ви не йдете в магазин за новою вазою, не замовляєте у майстра таку вазу, щоб зробили вам з кераміки, а створюєте власноруч. Це ж дуже приємно і цікаво. Дно я не промазую цією масою, потім буде нерівно стояти ваза на столі або на поличці. Тримаючи за горлишко, я розвертаю вазу і наношу на неї пасту. Раджу вам слідкувати, щоб скрізь по всій площині вази об'єм, який ви додаєте, був однаковий. Це буде зручно для того, щоб ваза висохла рівномірно. І ви не чекали багато часу, що десь там щось просохло, десь щось не просохло, не встигло. Люди з давних давен ліпили собі посуд, горщики, глечики, макітри, скляночки, робили тарілочки. Тому такий навичок був наших пращурів.
Ще тоді не було магазинів, люди собі самостійно. Давно це було, правда. Ліпили з глини посуд, потім запікали його в печі, щоб він не пропускав вологу. І користувалися. Потім з'явилися вже майстри цієї справи. І ті, хто не дуже добре це вмів робити, зверталися до вже фахівців справи з гончарства. А сьогодні в нас такий майстер-клас, де не потрібні навички гончарства. Просто собі створюєте таку форму, яка вам подобається, і обмазуєте її масою текстурною, щоб залишився рельєф і з'явилася нова форма і нове життя контейнеру, в якому зберігався засіб для прання. Ось і все. Чекаємо десь 10 годин і подивимося, що вийшло. Пройшло 2 дня, текстурна паста добре просохла, можна по ній постукати, нічого не відвалюється, не хрустить, не сипеться. Зараз будемо її декорувати. Вдягаємо обов'язково перчатки, бо фарбу, якою будемо використовувати, є акрил. Акрил не дуже добре відмивається від рук. І обов'язково застеліть стіл, на якому ви будете працювати, скатертиною, чи покладіть якісь ось такі маленькі підложки для того, щоб захистити ваш стіл від фарби. Щоб виготовити спонжики для фарбування, бо фарбувати будемо не пензликом, пропоную взяти губку для посуду, підрізати від неї квадратик, прямокутник, перетворити його на квадратик і готовий спонж. Буду використовувати 2 кольори – червоний колір і срібний колір. Тому 2 спонжики. На кожний окремий колір треба по спонжику. Набираємо фарбу на губку. Фарба може бути ріденька, тому обов'язково перевіряйте її. Набрали фарбу і так трошечки фарбуємо. Спочатку треба зафарбувати дно, щоб воно найшвидше висохло, щоб можна було продовжувати працювати з верхівкою вази. Тому працюємо з дном найпершим. Губкою зручно зафарбовувати всі ці нерівності. Бачите, я не зашкурюю. Як висохла паста, так і залишаю цей рельєф. Дно пофарбувала, тепер переходжу вже на роботу з боками. Можна не всю зафарбовувати, десь більш інтенсивніше, десь залишати білою. Акрилова фарба зручна тим, що її не треба захищати від вологи, тому що вона не змивається. Якщо десь незручно фарбувати спонжиком, який ми виготовили, можна взяти пензлик або пальчиком дофарбувати. Фарбуємо далі, затираючи всі щелі, складки, які сформувалися за допомогою текстурної пасти. Так використана ємність стає потрібною у другому своєму житті. Буду зберігати в ній букети, можливо, літніх квітів, або, можливо, сухоцвіти будуть стояти вже без води. Але найцікавіше те, що ця ємність пластикова всередині, і можна налити води і поставити класні квіти, які будуть пасувати до інтер'єру. Вже дійшли ми до горлишка вази. Для фарбування вибирайте найкращу акрилову фарбу, яка буде прокривати вам усі частинки вашої вази. Бо буває фарба рідка або дуже густа, тобто така, яка за один раз ви не зафарбуєте цю площину ідеально. Беріть найкращу фарбу, яка вам тільки може попастися. Від цього залежить якість виконання роботи. Фарба для декоративних робіт. Може підійти фарба, написано на акрилова фарба для дерева. Червоною фарбою роботу я закінчила. Не чекаючи, поки висохне червона фарба, буду працювати зі срібною. Міняю спонжик на інший. Хочу, щоб потрошечки з'являвся срібний такий пил, начебто. Дуже часто я не змочую спонжику срібну фарбу, штампую, доки на спонжику не залишиться срібної фарби. Бачите, як проявляються всі текстурні частинки. Чим вище, я пропоную робити менше срібного і залишити більш червоний колір. Не хвилюйтесь, якщо думаєте, що у вас не виходить. В такій техніці неможливо щось спортити.
тому у вас обов'язково все вийде. Моя робота готова. Став вподобайку, підписуйся на канал Освітній простір і до зустрічі в нових відео. Пока-пока!